Сьогодні вранці від патрульної поліції на номер ММКП «Водоканал» поступив дзвінок з повідомленням про підтоплення частини вулиці Івана Франка. На місце аварії прибули ремонтники, які розгорнули спецтехніку і далися до ліквідації витоку води. За словами головного інженера, стався прорив напірного колектора КНС номер 6. Аварія на напорному колекторі. Поки триває відкачування води та проведення ремонтних робіт, ми вирішили уточнити про причини поломки. Адже з'явилася інформація про те, що пошкоджена труба є відносно новою. Є інформація, що це нова труба, 5-7 років. Так воно є, і чому її прорвало? Прорвало, а чому прорвало, не знаю. Будемо розбиратися. Щодо водіїв, то найбільше незручностей через аварію зазнали саме вони. Реакція відповідна. Чого перекрили там, чого ні, я не в курсі. Знаки треба поставити. А той чоловік уже прийшов і не розуміється, куди, що, де припаркувати. От мені треба в магазин хліб дав. Я машину лишу за 200 метрів. Це один не має ще робити, це в ночну ще має зміну робити все. А у день мають пустити транспорт, а не перекривати дорогу. Працівники ММКП «Мукачів-Водоканал» до кінця дня ремонтні роботи обіцяли завершити і відновити рух транспорту на цій ділянці дороги.